Олена Колісніченко колекціонує фіалки 7 років. Каже, що саме завдяки простоті у догляді та різноманітності забарвлень ці квіти користуються величезною популярністю. Однак за своїми характеристиками фіалки значно відрізняються одна від одної. Фіалки є не тільки ті, які поширені. Є фіалки, які не вважаються рідкісними, а вважається, що вони складно розмножуються. До таких складних фіалок відносяться химери. Так називається вид, який можна впізнати за наявністю на кожній пелюстці чіткої смуги іншого кольору. Ці двокольорові фіалки мають генну аномалію пелюсток. Саме через це їх важко розмножувати. Ця фіалка не розмножується, як ми звикли, з листка. Вона розмножується тільки пасинком. Дитинка, яка вирощується на стовбурі материнської рослини, щоб вона передала саме забарвлення самого сорту. Колекціонерка розповідає, що химери – досить рідкісні та цінні рослини. Це той вид фіалок, якими цікавляться вже більш досвідчені колекціонери. А ось початківцям, каже Олена Лоза, до вподоби мініатюрні квіти, тому що особливого догляду вони не потребують. Воно виведено спеціально колекціонерами для того, щоб йому бути саме таким маленьким. Воно ніколи не виростає великим, це його стандартний розмір. Насправді фіалки вважаються дуже вдячними рослинами. Вони відгукуються на людську турботу, пишним цвітінням. Єдине, потрібно трошки уваги. Олена представляє сьогодні на виставці близько 30 рослин, але вдома у жінки їх значно більше – близько 400 різноманітних сортів фіалок. Вона є постійною учасницею подібних виставок і каже, що кожного разу експозиції з квітами змінюють. Хизується, що сьогодні в її колекції представлений ексклюзивний вид фіалки. Це у мене в руках унікальна. Достатньо в плані селекції. Це у мене в руках унікальна. Досить в плані селекції фіалка, у якій яскраво зеленого кольору квітки. Ось, забарвлення квітки практично не відрізняється від забарвлення листа. Таких сортів в селекції досить небагато. Це єдиний вид фіалки у світі з таким насиченим зеленим кольором квітки. А також це єдина квітка цього виду, що представлена на сьогоднішній виставці. Поруч до уваги відвідувачів – кактуси, які цього разу розквітли. Колекціонери розповідають, що деякі цвітуть раз на 5, а то й більше років, інші – щороку, а буває, що квітнуть протягом 6 місяців. Скільки треба терпіння, любові, щоб ось це все вирости? Стільки треба терпіння, любові, щоб ось все це виростити. І так це все було здорово. Я бажаю всім учасникам виставки та всім любителям, хто розводить квіти і займається цим, успіхів в розведенні. І щоб завжди у них все цвіло і в душі, і в горщиках. Ольга Бережна, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.